на радіо Максимум. Вітаю в студії Ірина Кожарська і почну із нових шляхів в обхід Білорусі. Поки що це пропозиція, і озвучили її у Міністерстві інфраструктури України. Іноземним партнерам пропонують перебудувати авіаційні маршрути через Україну замість білоруських. Урядовці кажуть, що в пріоритеті безпека пасажирів та авіації. Я ж додам, що окрім цієї високої мети, Україна в такому випадку зможе отримувати гроші за надання повітряного простору для транзиту. Нагадаю, з 20 травня Україна припиняє авіасполучення з Білорусі. Польот над білоруською територією. Кати польотів над Білорусю. До цього призвели події у місто 23 травня, де посадити в аеропорту цивільний літак з сполученням Афіни-Вільнюс.